Сергій Клюїв не виїзний. Сьогодні це підтвердила прикордонна служба. Учора, близько 3-ї години дня, він намагався вилетіти до Відня, однак його не пустили на борт літака прикордонники. Вони отримали відповідне розпорядження від силових структур, однак причину заборони розголошувати не мають права. Про це сьогодні повідомив речник, помічник голови прикордонної служби Олег Слободян. Нагадаю, учора сам Клюїв це рішення називав незаконним. Запевняв, що заздалегідь планував поїздку до Відня. Вона ніби не пов'язана зі зняттям недоторканності. Екс-регіонал клянеться, що не збирався тікати. Державна прикордонна служба діяла в законній площині в межах своїх повноважень. Причина відмови була вказана в рішенні про відмову у перетині державного кордону України. Однак народний депутат Сергій Клюїв відмовився брати це рішення з рук представників Державної прикордонної служби. Тим часом Сергія Клюєва сьогодні чекали на допит у Генеральній прокуратурі по справі, через яку напередодні його позбавили депутатської недоторканності. За часів, коли брат Сергія Клюєва Андрій обіймав посаду першого віце-прем'єра, з бюджету були перераховані 200 мільйонів гривень на сплату відсотків по кредитах підприємств, якими керували брати. Однак на допит Сергій Клюєв до Генпрокуратури сьогодні не прийшов.